Відстань між рамками тут просто шалена. Справді шалена. Напевно, моє улюблене заняття знімати таке. А ця плита просто неймовірно важка. Вау, напевно, це найважча терасна плита, яку я коли-небудь підіймав. Відкладемо її вбік. Вау, поїхали. Так, спочатку знімемо дах. Нічого особливого в даху немає. Ви можете побачити, що він дуже вологий, дуже сирий. Усе складемо он туди, стара роздільна дошка, ви тільки подивіться на це, просто розсипається. Це стояло тут дуже давно, дах на місці, але волога все ж проникла всередину. Я припускаю за моєю оцінкою, що це, мабуть, 10 років десь тут стоїть. Це щонайменше. Немає сенсу брати це з собою. Подивіться на цей гниляк, просто вау. Я навіть не хотів цього робити, але він просто розсипається. Власник цієї ділянки сказав, що я можу залишити тут усе, що захочу, і подивіться на цю перегородку. Вона настільки стара, наскільки це взагалі можливо. Тож просто знімемо її. Ми в лісі, під ногами щось на кшталт дерев'яних решток, тож усе буде абсолютно нормально. Але погляньте, наскільки це гниле. Тож наступний крок – магазинні корпуси з фальцями. Мені завжди цікаво, хто був останнім бджолярем, що працював тут. Які в нього були мотиви? Чому тут відсутні рамки, друга і 10-та? Одна бджола. Це перша бджола, яка вилетіла. Але давайте подивимося на ці стільники, наскільки вони старі. Очевидно, їм бракує їжі. Тут майже нічого немає. І я дуже необачно забув вдома свою стаместку, думав, що взяв, але ні. Якщо займаєтеся такими справами, стаместка на першому місці. Дим не настільки важливий, я не великий фанат диму, коли роблю щось подібне. Так, перші кілька бджіл починають злітати, подивіться, як вони запрополісували роздільну решітку, це просто шалено. Чомусь за ці роки вони вирішили її заповнити. Очевидно, їм стало холодно в якийсь момент, і вони не хотіли, щоб протяг ішов угору, але тут точно є бджоли. Ви можете бачити, як вони літають. Це магазинний корпус, тому в нас є роздільна решітка. Потім гніздовий корпус на 1,5 і ще один магазинний корпус під ним. Отже, я припускаю, що тут має бути сім'я відносно хорошого розміру. Щодо типу бджіл, вони виглядають як якийсь гібрид. Я б сказав, точно не валійські чорні, але тут є трохи смугастості на цій бджолі, хоча ми зможемо сказати більше, коли дістанемося до них. Ви так само схвильовані, як і я, бо я зараз дуже схвильований. Отже, ви можете бачити, наскільки все старе, кволе і ламке, але у цілком робочому стані, все вкрите прополісом. Я обожнюю це. А тепер переходимо до гнізда і половини магазину. І знову ж таки подивіться на цю неймовірно воскову і прополісну структуру. Я вже можу бачити, як бджоли ходять туди-сюди переді мною. Видно, що вони намагаються вжалити мене крізь сітку і на обличчі. І при цьому я ще навіть не заліз всередину гнізда. Отже, це будуть злі бджоли. Вони будуть агресивні. Я помічаю, що з місцевими помісями таке трапляється. Я звик до спокійних бджіл, як Бакфаст. Вони геть спокійні і дуже приємні. А місцеві розводяться для виживання. Вони самі про себе дбають. Вони самі себе відбирають для виживання і зазвичай виживають зліші, а не ті, що менш агресивні. Ви можете побачити весь цей бруд, що накопичувався роками, весь віск, який вони наростили, і всі ці круті прополісні структури, які вони створили. Можете побачити, наскільки мокро он у тому куті, і яка темрява утворилася через вологу. Я просто обожнюю коперсатися в таких вуликах. Це хороший знак, або я б мав би сказати поганий знак, що тут може бути якесь гниття. Тут лазять мокриці, і бджолам, здається, все одно. Бджоли скупчилися ось у цьому місці, хоча є трохи і в ось цьому кутку. Отже, це може бути сім'я пристойного розміру. Я припускаю, що більшість їхніх бджіл знаходяться на горі, а в гніздовому корпусі їх не так багато. Але якщо вони ще й у гніздовому корпусі, це дуже непогана сім'я. Так, перше, що я зроблю, це спробую зняти магазинний корпус. Як же я міг забути свою стаместку? Це була помилка рівня першокласника, а він приклеєний наглухо, я ще такого не бачив. Можливо, мені доведеться знайти щось на зразок саморобної стаместки. Як же мені це зняти? Так, щойно вдалося трохи залізти всередину, я зламав ущільнення, як я й підозрював, усі рамки під ним приклеєні до верхнього корпусу. Отже, нам потрібно буде його трохи провернути. Хороша новина в тому, що там дуже багато бджіл. Величезна кількість. Ви можете бачити, як вони зараз заходять і виходять із льотка. Я мушу сказати, що ці бджоли виглядають досить темними, тож, ймовірно, це якась місцева валійська чорна помість, але більшість бджіл відносно темні, тож це швидше за все високий відсоток апіс маліфера, але з певною локалізацією.
Ви можете бачити, як я намагався трохи маніпулювати цим корпусом, і бджоли дійсно атакують мене. Це не доброзичливі бджоли, і щойно я доберуся всередину, я думаю, вони по-справжньому нападуть на мене. Тож я просто продовжу намагатися роз'єднувати цей корпус настільки, наскільки зможу. Як я вже казав, нижні рамки гнізда намертво приклеєні до нижньої сторони верхніх магазинних рамок, і бджоли просто природним чином роблять це, щоб зміцнити свій дім. Тут багато бджіл, багато меду, і, сподіваюся, має бути розплід. Окей, це не для пасіки, але в мене ці ножиці, які призначені для того, щоб звільняти людей від ременів безпеки. Знаєте, я маю один у машині, треба мати все під рукою, але він чудово впорається, як стаместка. Тож я використаю його як пасічницький інструмент і почну витягувати деякі рамки. Я покажу кожну рамку по черзі, перш ніж покласти її назад. Отже, перша рамка – мед і 100% аромат вересового меду. Ох, це просто неймовірно, дуже приємно. Сильний, густий вересовий мед. Я беру цю рамку додому. Ми скуштуємо це. Виглядає фантастично. Як видно, бджоли зовсім не раді, і це зрозуміло. Тут може бути щось, що завадить мені з'їсти цей мед. Я думаю, тут просто стара... Ого, це показує, наскільки все тут запрополісоване. Очевидно, що я не використовую правильні інструменти для цієї роботи, але я майже впевнений, що там унизу я бачу кришу від Апігард. Це тимоловий препарат, тож, мабуть, я не буду їсти цей мед. Ось, витягнув ще одну рамку, і знову ж таки чудова рамка з медом або запасами. Подивіться туди вниз. У нас тут обробка Апігард, тож жоден із цих медів не буде придатний для їжі. На жаль, наступна рамка. Цікаво, ця рамка просто повністю розвалилася. Вони явно закріпили її у дуже своєрідний спосіб. Це дратує. Ось що трапляється, коли рамки повністю запрополісовані одна до одної. Це справжня морока. Постійно щось ламається. Дуже дратує. Так, давайте ще пару спроб. Я не збираюся ламати всі рамки, віддам це на розсуд бджіл. Якщо ми зможемо отримати доступ до нижнього гніздового корпусу, щоб перевірити розплід, це трохи полегшить справу. Не буду брехати, це мене трохи збило з пантелику. Спочатку я подумав, що це розплід, але ні, це просто запечатані запаси. Справді виглядало як розплід, бо якщо подивитися ближче до середини, там є кристалізовані запаси. Кристалізовані запаси були білими, і я подумав, що це личинки та запечатаний розплід, але ні. При ближчому огляді чітко видно, що це просто запечатані запаси іншого кольору, а в центрі відкриті кристалізовані запаси. Але тільки погляньте на цю рамку, абсолютно дика. Я думаю, що сталося ось що. Частина вощини впала, а була з'їдена, можливо, мишою чи ще кимось, і бджоли намагаються зібрати все докупи, як тільки можуть. І як видно, все трохи заплутано внизу. Ну, трохи кажу. Насправді, дуже дратує при такому огляді. Знову ж таки, те саме. Це просто божевілля. Здається, що це розплід, але точно ні. Я трохи розкрию її, щоб подивитися, що там усередині. Дуже дивно. Такого кольорового розмежування рідко побачиш. Здається, що це запечатані запаси. Мені здається, що це теж запечатані запаси, але здалеку дуже схоже на розплід. Тож, давайте просто розкриємо і перевіримо. Так, це точно запечатані запаси, а причина, чому вони стали такого дивного кольору, у тому, що вони просто неймовірно закристалізовані. Подивіться на це. Я знаю, ви думаєте, це личинки, це не так. Точно не так. Це щось дуже тверде. Так, воно також солодке, пахне солодко, тож я впевнений, що це просто дуже висохлі, старі, закристалізовані запаси, які вони запечатали у дуже дивний спосіб. Отже, поки у нас є доступ, давайте витягнемо цей лоток з Апігард. Думаю, це головна причина того, що все там унизу склеєне. Отже, для тих, хто не знає, це просто лоток із стимулованим гелем, який використовується для знищення кліща вароа. Було б дуже добре, якби тут була якась дата, але, здається, її немає. Подивіться на весь цей прополіс. Вражаюча кількість прополісу, обожнюю це. Це просто супер. Ох, і запах прополісу один з моїх улюблених. Це чистий прополіс. Якщо зазирнути всередину, то можна побачити, що це велика, сильна сім'я. Вони покривають усі рамки, надставки на місці. І, можливо, ви зараз думаєте, ну, просто залиште їх і складіть усе назад. Але я не можу забрати цю колонію бджіл, поки не проведу перевірку. Сьогодні кінець листопада, але погода літна. Коли я приїхав, бджоли літали. Температура близько 11-12 градусів, досить тепло на сонці. Усі ці бджоли повернуться назад, тож немає жодної проблеми з оглядом сьогодні. Але тільки погляньте, наскільки це круто, це справжній
покинутий вулик, заповнений бджолами, якого ніхто не торкався щонайменше 10 років, а можливо 20 чи 30, а може 5. Але судячи зі стану рамок, з того, наскільки все старе та запрополісоване, я думаю, що це як мінімум 10 років. Бджоли аж унизу на нижній поверхні. Верхній корпус повністю забитий медом, багато запасів. Хоч вони й закристалізовані, бджоли постійно з ними працюватимуть. Це справді крута знахідка. Ви бачите, як бджоли літають туди-сюди. Вони трохи знервовані, але не дуже. Я бачив набагато гірші колонії, особливо покинуті, тож ми продовжимо. Пам'ятайте, чому ми це робимо? Ми хочемо знайти розплід і оцінити його стан, щоб переконатися, що він здоровий. Ми шукаємо ознаки європейського гнильця та американського гнильця. Це обидві надзвичайно заразні хвороби, які, якщо їх не контролювати, можуть поширитися на всіх бджіл у цьому районі. Отже, ця рамка дуже схожа на попередню, ми не будемо з нею морочитися. Я бачу ще один лоток варомед унизу, перепрошую, апігард. Кажу варомед, бо зазвичай використовую варомед від Бівітал, але багато хто любить використовувати апігард. Мені апігард не подобається, він псує надставки з медом, це жахливо. І до того ж він не найефективніший, але тільки подивіться, як гарно виглядають ці рамки з медом. Подивіться на це. Нам доведеться спробувати його на смак, навіть якщо там був тимол. Я хочу визначити, чи залишився якийсь присмак. Ці лотки могли стояти там порожніми ще до того, як бджоли зібрали цей мед, тож, можливо, все буде нормально. Добре, що я взяв з собою свого помічника, справді ж, йому точно знадобиться глибоке очищення після цього. Я купив ці ножиці на випадок, якщо колись потраплю в аварію, чи побачу серйозну аварію, мені доведеться перерізати комусь ремінь безпеки. Я ніколи не думав, що він стане інструментом для бджоляра. Так, нахиляємось, щоб вони злиплися. Ось ще один лоток апігард. Якщо подивитися вниз, сподіваюся, ви бачите, що рамка наче приклеєна до нього, і саме тому я не міг зняти корпуси. Звісно, зі стамескою було б легше, але проблема залишилася б та сама. І рамки, і корпуси так злиплися між собою, що я б навряд чи зміг їх зняти. Але тепер можу, тож усе буде вільне. Отже, ось так. Усі рамки вийнято, я просто візьму цей верхній ящик, який тепер дуже легко знімається, і поставлю його прямо туди. Матка може бути там унизу, тож я просто її ізолюю, якщо вона справді там. Подивіться на це. Це якісний гніздовий корпус бджіл. Дуже цікаве розташування рамок. І саме тому тут усе трохи пішло шкереберть. Вони використовують широкі проміжки у гніздовій зоні, а це найгірше, що можна зробити. Потрібно використовувати стандартні. В основному усі рамки слід було б посунути трохи ближче одна до одної. І тоді тут усе б було б добре. Але виглядає це супер круто. Коли я знімаю такі відео, я завжди думаю про того пасічника, який доглядав цих бджіл. Я завжди уявляю собі, що це, можливо, якийсь старий чоловік років 80, який тримає бджіл уже багато років, має величезний досвід і знає, що робить. А потім, не знаю, старіє, починається деменція, і він починає забувати про все. І перш ніж усвідомлюєш це, вулик стає занедбаним і знаходиться не в найкращому стані. Але я думаю, що це саме той випадок. Там були 2 смужки варофлу, а це означає, що вони боролися з вароа, лікували бджіл і знищували кліщів. Не знаю, як давно це було, але я точно маю питання щодо розташування рамок. Проте, окрім цього, все інше, на мою думку, доволі стандартне. Тут використана конфігурація рутівський корпус і напівкорпус. Стандартні дерев'яні вулики, усе налаштовано добре. Локація чудова. Мені точно цікаво буде повернутися туди і подивитися, чи знайдемо ще щось наприкінці цього відео. А зараз давайте відкриємо гніздовий корпус, знайдемо розплід і знайдемо матку. Це завжди найцікавіша частина. Це той момент, коли вони можуть кинутися на вас, якщо вже вирішать це зробити, бо я лізу в їхнє гніздо. Подивіться, наскільки тут усе злиплося. Це просто неймовірно. Все зрослося докупи. Бачите, я рухаюсь ось так і все пересувається одразу, ніби одним цілим. Бджолам це не подобається, але іншого способу насправді немає. Мені потрібно роз'єднати ці рамки, щоб побачити їх і вийняти. Через те, що у цьому ящику неправильний проміжок між рамками, бджоли зараз дуже розсердяться на мене. Ви можете побачити тут, як усі стільники ніби розширюються в межах інших стільників, тож вони просто стають однією суцільною масою бджолиного воску. Дуже важко розділити. Як тільки я вийму першу рамку, сподіваюся, це трохи полегшить роботу. Гаразд, давайте виймемо першу. Ні, усе саме так, як я й думав, доведеться робити це частинами, тож ми просто виймемо цілу секцію звідси. Не бачу розплоду, це просто жахливо дратує. Я хотів, щоб тут унизу був розплід, бо розплід означає, що я можу переселити їх сьогодні. Бачите, про що я казав? Чи неправильний проміжок, усе просто розвалюється. Потрібно бути дуже обережним. Я не хочу впустити матку будь-де, але, як ви бачите, коли я відкриваю це, все надзвичайно липке.
О, тут відстань між рамками просто божевільна, справді божевільна. Знаєте, якби я був маткою, я б сховався тут унизу. Це було б найпростіше місце для укриття, і я поки що не хочу починати все ламати. Було б дуже-дуже добре, якби ми знайшли матку на самому початку. Тож я просто покладу це ось тут, дам собі трохи місця для роботи, а тепер просто будемо продовжувати терпляче працювати і сподіватися, що матка десь там. Ви можете бачити дуже-дуже старі темні рамки, жодних ознак розплоду. Оні збрехав, є ознаки розплоду, є ознаки того, що Апігард не дав результату. Отже, подивіться сюди. Це поганий знак. Ми бачимо запечатаний розплід бджіл із висунутими хоботками, плямистий розплід. Для мене це дуже-дуже чітка ознака. Величезне, критичне ураження вароа. І я кажу про серйозний рівень враження. Воно поширюється всюди. Я намагаюся побачити, чи є якісь яйця. Не бачу жодних яєць, але можливо просто тому, що в мене немає телефону. Збігаю за телефоном, підсвічу. Отже, жодних яєць там немає. Я й думав, що так і буде, але ось ще один знак. Дайте на мені сфокусувати. Вірус деформованого крила. Бачу досить багато бджіл із цим вірусом. І знову ж таки, це ще одна ознака вірусу, який переносить вароа, який спричиняє всю цю шкоду тут. Тож перспективи для цих бджіл не дуже веселкові, не буду приховувати, хоча бджіл тут багато. Я б сказав, що це відносно недавній рій, ймовірно, рій 2024 року. Він прилетів сюди, і що бджоли роблять у дикій природі, вони використовують роїння як механізм для боротьби з вароа. Але вароа дуже швидко їх наздоганяє. Тож навіть незважаючи на те, що в вулику стоять смужки варофлу, я їх не враховую. Думаю, їм уже років 10 щось таке, а бджоли просто прилітають сюди роїтися, гинути і грабувати, а потім прилітає інший рій. Тож не думаю, що цей рій тут дуже давно, але вони взагалі не в найкращому стані. Як я вже казав, подивіться на цей розплід. Видно, як у бджіл хоботки висунуті, клаптики розплоду. Це недобрий знак. Не думаю, що це американський або європейський гнилець, але цілком можливо. Тільки тому, що ми не бачимо явних ознак, це не означає, що його тут немає. Але що ми можемо сказати на 100% – це вароа. Вароа – мертві бджоли всередині з висунутими хоботками. Це класична картина вароа. А вірус деформованого крила – це ще одна типова ознака вароа. Тож, без сумніву, тут просто критичне зараження вароа. Я не впевнений, чи буду забирати цих бджіл. Для мене в них немає жодної цінності, але знаю людей, для яких вони будуть цінними. Їм сподобається, що це дика популяція. Сподобається те, що попри високий рівень вароа вони ще живі. Тож, можливо, я віддам їх комусь, хто зможе отримати з них більше користі. Дивіться, якщо перевернути рамку, бачимо ту саму картину знову. Висока смертність у розплоді, дуже-дуже нездорові бджоли. Жодного шансу, що я заберу їх додому. Тут просто занадто великий ризик. Надто багато вароа, як на мій погляд. Ви можете бачити, це тут розкладені тіла. Для мене це безпомилковий знак, що рівень вароа у цій сім'ї занадто високий, щоб бджоли могли з ним впоратися. Якби я залишив цих бджіл тут, то зрештою вони зрозуміли б, що не можуть самостійно контролювати вароа і просто втекли б. А якщо в цій сім'ї є європейський або американський гнилець, він залишиться у меді, інші бджоли перелетять, розграбують його і рознесуть хворобу далі. Отже, завжди гарна ідея робити це. Ви, можливо, дивитеся на це і думаєте, що ви робите? Просто залиште бджіл, просто залиште їх у спокої. Але я, ймовірно, припиняю дуже-дуже небезпечний цикл, який може поширювати хвороби серед сотень тисяч бджіл і мільйонів бджіл у цій місцевості. Це відповідальне рішення. Дуже-дуже складно. Бачите, я тільки що роздавив бджолу, а насправді нічого іншого зробити не можна, тому що відстань між рамками у цьому вулику просто неправильна. Дуже складно виймати рамки, не турбуючи бджіл і не роздавляючи їх знову. Ось ці дві рамки повністю злиплися. Якщо витягнути одну, інша просто потягнеться за нею. Спробуємо трохи розділити їх. Дістанемо ось ці рамки. У них майже нічого немає. Хоча вони злиплися між собою. Ого, це просто хаос. Дивіться, тут є старі рамки, і саме це майже напевно сталося. Ось ця рамка – гарний показник того, що тут було приблизно 6 місяців тому. Бджоли заселилися, рівень вароа став занадто високим. Вони покинули вулик, залишивши все – розплід, мед, усе, що залишилося. Миші приходять, руйнують все, залишають його в такому стані, а потім бджоли повертаються і знову починають будувати. Але все неохайне, відстані неправильні, тут є якісь випадкові рамки, і бджоли просто роблять те, що хочуть. І ось ви отримуєте, як тут, подивіться на цю рамку, вона абсолютно непридатна для огляду. Чи можна було б отримати рамку, яка була б ще більш хаотичною? Не думаю. Це ніби тришарова рамка, дуже глибока. Це виглядає цікаво, але наприкінці справжній хаос. Гаразд, здається, ми вже дісталися тієї частини, де більшість розплоду. Зараз просто пересуну цю рамку, відкриємо останні дві, просто щоб перевірити. О, вони знову сильно злиплися. Ось погляньте, це просто капець.
Абсолютна дикість. Тут видно закристалізовані запаси. Знову зацукрований мед. Отже, справжній безлад, чесно кажучи. Дуже багато проблем у цьому вулику. Відстань між рамками неправильні. Розділювачі Гофмана роблять управління рамками надзвичайно складним. Рівень зараження вароа дуже високий, ймовірно, найбільш можливий рівень зараження. Вароа – це маленький кліщ, який живе на бджолі, переміщається з колонії в колонію на спинах бджіл, поширюючи віруси і роблячи бджіл дуже хворими. Але це не самі кліщі вароа вбивають бджіл, а віруси та їх накопичення, які вони передають, зрештою і призводять до загибелі. З харчами у них все добре. Вони явно процвітають, вони вилітали, тут є верес звичайний, вони його збирали і добре на ньому розвиваються. Тож вони не помруть від голоду, але я майже впевнений, що вони покинуть вулик через високий рівень зараження вароа. Можливо, американський гнилець, можливо, європейський гнилець, тому я не чіпаю цю колонію бджіл, вона ні за що не поїде зі мною. Я залишу всі корпуси тут і віддам їх комусь. Виставлю маленьке оголошення і запитаю, хто хоче забрати цих бджіл, але потрібно відповідально за ними доглядати. Перше, що вони повинні зробити для відповідального управління, це використати трохи щавливої кислоти або краще вароамед від Бі-Вітал. Зараз тут немає розплоду, тому це найефективніше лікування, яке можна застосувати, щоб убити всіх кліщів. Бджолам все одно доведеться жити з цими вірусами протягом зими, але сподіваюся, вони зможуть протриматися до весни. У них достатньо корму, щоб це зробити. Якщо вони доживуть до весни, я б порекомендував метод струшування рою. Це означає взяти абсолютно кожну рамку, яку ви тут бачите, усі корпуси прибрати, по суті, залишити лише самих бджіл. Помістити цих бджіл, кожну з них на нові рамки, нове обладнання, нову вощину, усе нове. А потім через 3 дні, коли вони очистять свої шлунки, почати їх підгодовувати. І тільки тоді у них з'явиться шанс вибратися з цього жахливого стану. Отже, мій план. Я спробую скласти все назад так добре, як тільки зможу. Я знаю, що це було досить втручальним, і в підсумку бджолам, можливо, було б краще не втручатися. Але якби я забрав цих бджіл на свою пасіку, то, можливо, поширив би вароа і знищив би набагато більше бджіл, ніж є в цій колонії. Припустімо, в цій колонії 5000 бджіл, а якби я відвіз їх на свою пасіку, і це б знищило 5 колоній, то я втратив би 50 000 бджіл. Тому не засуджуйте мене за те, що я вбив бджіл у цьому відео. Набагато більше бджіл загинуло б, якби я не провів це дослідження. Зараз дослідження показало мені, що ці бджоли є джерелом хвороб, розсадником шкідників, особливо через вароа. Тож я заберу все назад, зателефоную комусь іншому, хто приїде і забере їх, а сам піду подивитися, чи є в цій пасіці ще якісь колонії. Бачите, я намагаюся повернути все на місце в тій самій послідовності. Можна приблизно побачити, що де було, і знову розставити решітки. Я пильно стежитиму за маткою, якщо зможу її побачити, але не думаю, що ми зможемо знайти її сьогодні. Наприклад, ось ці рамки, немає жодного шансу вставити їх назад як слід, тому я просто зріжу трохи цього стільника і якось втисну його туди, де це можливо. Це означає, що в мене є хоч якийсь шанс повернути більшість цих рамок назад. Потім ми поставимо надставку на місце. Якщо б я мав вгадати, де зараз матка, то думаю, вона на цій рамці. Тут найбільше бджіли, вона була б тут у дуже теплому місці. Поглянемо. Вона ще не тут, але я подумав, що якби вона була десь тут, то саме на цій рамці. Так, я знаю, що це трохи дико. Я не настільки дурний, щоб знімати захисну маску. Знаю, що вдома багато хтось просить мене це зробити, але я хочу спробувати цей мед. Я не забиратиму рамку, вважаю, що було б негарно давати комусь бджіл без неї. Я просто спробую трохи меду, щоб дізнатися, який він на смак. Ось тут видно весь цей мед разом із воском. Давайте спробуємо. Абсолютно неймовірний стільник. Це не вересовий мед, отже десь поруч все ж є верес. Це насправді липовий мед, дуже виразний липовий смак, кислуватий, неймовірно приємний. Вау! Мабуть, скуштую і цей. Підозрюю, що він буде таким самим. Головне не з'їсти бджолу, що буде складніше. Ну що ж, смачний мед. Один із найкращих, які я коли-небудь куштував. Дуже приємний липовий мед. Ох, ну і ну. Ось це один із найчистіших вересових медів, які я коли-небудь куштував. Темний, тягучий, густий. Подивіться на це, бачите? Це зараз піде мені до рота. Неперевершений мед для тостів. А тим часом бджоли повертаються у свій вулик. Так, це було трохи турбулентно, але я зробив те, що мав зробити. І зробив це якнайшвидше. Я не забрав багато меду, повернув усіх бджіл назад, і тепер хтось інший приїде їх забрати. Залишилося кілька зайвих рамок, бо мені не вдалося повернути все назад, тож я заберу їх додому і спалю, адже вони також є потенційним джерелом хвороб. Отже, перед тим, як піти, давайте ще трохи походимо і подивимося, чи є тут ще якісь вулики. Ось ми знайшли ще один дах, дуже гнилий, 3 дахи загалом.
загалом. Хто знає, можливо, знайдемо ще щось. Тут все так заросло, що це просто сміховинно. Спробуємо зайти з іншого боку. До речі, щойно помітив, що мене вжалили у вухо. Дуже приємно. Здається, тут щось може бути. Ні, це глухий кут. Ну що ж, принаймні ми спробували. Покинутий вулик з бджолами справи кепські, високий рівень вароа, багато запасів, можливий ризик хвороб. Якщо вам сподобалося це відео і хочете дізнатися подальшу долю цієї сім'ї, обов'язково підписуйтеся. У нас також є багато іншого цікавого контенту на Парк Плюс. А ми дякуємо Лоуренсу за люб'язно надане відео зі свого каналу. Перекладено та озвучено компанією Парк Плюс.